цієї ночі можна помилуватися персеїдами. Так називають метеоритний потік, який видно неозброєним оком. Метеоритний потік величезний. Завширшки зо 40 мільйонів кілометрів. Земля проходить крізь нього майже місяць, але пік припадає на середину серпня. Пил персеїд можна спостерігати на нічному небі, тому що він врізається в земну атмосферу зі швидкістю 60 кілометрів на секунду. І дуже швидко згорає. Цієї ночі персеїди будуть найяскравішими. Проте спостерігати за ними можна буде і завтра. Вони розлітатимуться по усьому нічному небу. Астрономи радять аматорам дивитися в напрямку сузір'їв Лебедя та Стрільця. Там мають з'явитися найяскравіші метеори. Або стежити за онлайн-трансляцією NASA.